Колеги, вітаю. Ми продовжуємо другий день української, другий день конференції Української кіноакадемії. І зараз у нас панель присвячена сценаріям, яку модеруватиме продюсерка Наталія Лібет. І сьогодні до нас приєднались сценаристи. Наталія про всіх про них розповість. А також до нас пізніше в кадр зайде Марися Нікітюк. Дякуємо всім, хто долучається до нас в цій залі безпосередньо. Ви матимете в кінці панелі можливість поставити питання нашим спікерам. І дякуємо нашій онлайн-аудиторії, яка дивиться нас в соціальних мережах. Розпочинаємо. Доброго дня усім. Я дуже рада модерувати саме цю панельну дискусію, тому що це моє улюблене, просто моє задоволення працювати з авторами, працювати з сценаристами фільмів. І це саме початок розробки, і він багатообіцяючий, і ти думаєш, що зараз все буде супер-супер-супер. І так взагалі, якщо ще віддати багато праці, то так воно і виходить. Але робота з авторами – це просто той, для мене це той фан, який я не отримую, коли працюю з бюджетами фільмів та з бухгалтерією. Тому я дуже задоволена представити сьогодні авторів. Перш за все, Максим Курочкін, сценарист і драматург. Ми познайомилися з Максимом, коли він почав працювати з трітментом одного з наших фільмів, і він був профінансований Українським культурним фондом. І я пам'ятаю, що коли я прочитала цей трітмент, я подумала, о боги, це просто, я вже бачу це кіно, треба знімати. А потім десь за два тижні до початку повномасштабної війни Максим зробив такий трюк. Він приніс 15 сторінок роздрукованих нового сценарію за романом Івана Козленка «Танжер». Він не надсилав мені файл, нічого, зрозуміти. Роздрукував ці 15 сторінок, приніс, ми сіли за кавою в First Point, пам'ятаю, як зараз. І він просто дивився, як я читаю сценарій. І коли це була остання сторінка, типу 15, така... А далі? Він каже, ну далі, от там мені ще треба тиждень, два, ну може три, я тобі інше принесу. І почалася повномасштабна війна. Тобто от, я просто хочу сказати, що Максим безумно талановита людина, і я хочу читати його сценарії, бачити їх на екрані і далі, і далі. Сергій Касторних. Я з Сергієм не працювала, а Сергій – сценарист. Режисер, продюсер. Що я щось пропустила? Ні? Достатньо. В Сергія дуже цікава історія. Сергій пише сценарії для авторського кіно. Один з них ви точно знаєте. Це «Як там Катя» режисерки Крістіни Тимкевич. Він був в прокаті в Україні в січні цього року. Потім Сергій написав сценарії до великих комерційних фільмів. «Зірки за обміном», «Селфі Патті», «Мирний 21», да, було. А зараз ми очікуємо прем'єру фільма Сергія, який називається «Мишеловка», де він сценарист, режисер, продюсер. Тобто ви розумієте, контроль в однієї людини. Це Сергія треба боятись. І ми поговоримо про це, ну, пізніше, коли буде дискусія. Жанна Озирна. Сценарист, режисер. Може, за декілька років буде продюсером, ми ще не знаємо. Я хочу привітати Жанну з прем'єрою її дебютного повнометражного фільму «Медовий місяць». Прем'єра відбулася два тижні тому. Тиждень тому на Венеціанському кінофестивалі. Ну що ж, тепер можемо розпочати нашу дискусію. Я хочу перш за все звернутися до Максима, який, як я вже сказала, пише супер чудові сценарії,
і п'єси. І як тобі, от скажи мені, віддавати цю красу в руки продюсера чи в руки режисера творчої команди? Чи як тобі цей процес відбувається? Чи є в тебе можливість робити, чи тебе заохочують робити сценарний контроль із режисером? Тобто ти можеш нам розповісти про це, будь ласка? Наталка, дуже дякую за те, таке, як ти мене презентувала. Це фантастика. Я хочу в свою чергу сказати, що Наталка останній читач цього світу, бо те, як вона читає ваш текст, це справжня насолода, бо вона все відображається в неї на обличчі, і вона дуже тонко розуміє от такі нюанси, які неочевидні, розумієте? І це, звісно, ну, в принципі, проблема мого покоління, тобто я старше усіх присутніх в цьому залі, я так відчуваю з 7 років, і так, і тому я вже готувався до бути паперовим сценаристом, паперовим драматургом, і чудо, що ми доходимо до реалізації якоїсь, розумієте, це для мене трошки порушення моєї норми, бо я природжена людина, яка готувалася до всього найгіршого. Так от, в тому світі, де я народився, от один такий вечір, коли Наталка читає вашу п'єсу, він, в принципі, життя перекриває. Ну, тобто, в принципі, мета життя досягнута, і я можу далі там бухати і ходити в кіно, розумієте? Але щось так, не хочеться ще чогось, і тому інколи все ж таки мрію про гармонійну і взаємозбагачуючу співпрацю. Мені не так, в мене такий непростий шлях, тобто п'єси починав писати, коли казали, що української драматургії нема, українських п'єс нема. Сценарій починав писати, коли там уряд там чи то Масоло, чи там когось припинив фінансування українського кіно. Тобто мій дебютний фільм «Цезаріон» про був прийнятий на студію «Молодість» там, і чи якусь і була студія «Молодість». І от буквально за 2 дні до того, як вона закрилася через брак фінансування. Ну, я і так і театри будую, тобто театр драматургів мав відкритися 12 березня 2022 року. Це так, це норма. Тому в мене не залишається іншого шляху, ніж жити довго, пережити всіх уродів, які не хочуть фінансувати українське кіно, всіх путіних, які заважають відкривати театри драматургів і взагалі жити, пережити власний травмуючий досвід співпраці з людьми, де не зволікають, де гроші дають дуже швидко, але ну, хочуть, щоб ти здав не тільки кров і серце сценариста, але й душу, розумієте? Тому я випрацював собі навички такого, знаєте, є така тваринка медоїд, от це, мабуть, я такий, я незручний. Тобто продюсер може мене вчепитися в шкіру і там щось шарпати туди-сюди, але я прокручуюсь в цій шкірі і решті-решт доходимо до якогось компромісу, де і душу не занапастити, і фільм класний зробити. В мене мало класних фільмів. Але зараз я кажу слава Богу, бо це означає, що там, де, тобто, в мене і так є співпраця з тими людьми, які зараз, ну, господи, на голову не налазять, але вдалося якимось чином пройти по тому лезу бритви, де, щоб, грубо кажучи, слова, щоб я відповідав за кожне слово. І це, ну, мені було важливо, бо було зрозуміло, що щось не те відбувається, йде до якогось такого глобального, вибачте на слові, ну і інакше не скажеш, розумієте? Я зараз радію своїй фільмографії в тому сенсі, що вона не містить жодних
жодної співпраці з якимось там хорошими. Що? Ні, з москалями містить, но, бо я там жив довгий час, у мене там сім'я була. І ну, не містить там міліціонерів, там десантників, там містики, там фігні. Ну, от максимум моєї такої колаборації це був там Доктор Хаус, перероблений в перша офіційна переробка Доктора Хауса на українській. До чого це? Я вже втратив думку, да? Повертаємось назад. Про контроль. Да, за про контроль. Дивіться, сценарієм. Контроль має бути жорстким, бо творець – це сценарист, бо він париться. Всі інші мають йому допомагати. Творець – це сценарист, має себе мислити як тим, хто відповідає за фінішний продукт. І все інше – це його друзі, з якими він входить в цей процес. І, ну, і вони допомагають відбутися тим дивним сенсом, який він породив. Бо від нього залежить сенси. Звісно, продюсер має бути, продюсер і режисер мають бути, ну, на одній хвилі з ним і допомагати цим сенсам народитися і жодним чином їх не адаптувати під суспільство, не пригладжувати, намагатись оту різку інтонацію, яка інколи все ж таки ще інколи звучить і через космос до сценаристів доходить, щоб вона реалізувалася. Я не бачу іншого шляху, ніж ставати сценаристом-режисерами, ніж починати бути ну, з шоураннерства, з ретельного контролю за процесом. Ну, хіба що якісь чудесні союзи, як от я сподіваюся, з Наталкою в нас буде. І я думаю, що це можливо, але це чудо. А все інше – це контроль від сценариста. Дякую. Дякую, Максиме. Сергій, в своїй останній роботі, в своєму останньому фільмі «Мишеловка» ти забрав весь контроль, офіційний і неофіційний, на себе. Ти сценарист, ти режисер і ти продюсер. Можеш розказати про свій шлях до цього рішення і як це відбувалося? І що ти можеш розказати про фільм, який ще ніхто з нас не бачив, бо прем'єри ще не було? Да, ніхто, окрім Максима. Дякую за запитання. Ну, мені здається, що це неминучий шлях сценариста, успішного сценариста, до того, щоб все ж таки брати контроль над своїми фільмами у свої руки. Бо нарешті, після того, як вийде мій фільм, я не зможу сказати, що це режисер щось не так зняв, це продюсери щось не так переробили, це переписали, я взагалі це не писав. Тепер всі претензії будуть до мене, і я відповідаю повністю за весь матеріал, який відбувається на екрані. Марися Нікітюк приєдналась до нас, да. Да, тому мені здається, що рано чи пізно я мав до цього прийти, ну, бо у мене є его, як це не дивно. І амбіції, я так розумію. Ну, відповідно, і амбіції є его, яке треба тішити своїми амбіціями. Да. Тобто, якщо у вас нема его і амбіцій, то, в принципі, можна спокійно собі писати, і ну, не зважати на те, що від вашого сценарію нічого не залишається на фінальній стадії. Але це, ну, мабуть, це не завжди, ну, якщо повернутися до питання до Максима, наскільки змінюється там, що залишається від сценарія, що не залишається від сценарія, коли він потрапляє в руки режисеру. От у мене є досвід роботи і над комерційними фільмами, і над авторським кіно. І от якщо ви одразу розумієте, що від вас хочуть, ну,
то у вас не буде очікування, що ваш сценарій, ну, що ваш сценарій мають зняти так, як ви написали. Я спробую пояснити. Тобто, якщо ви не відноситесь до сценарія як до дітища, да, і от з Крістіною Тинкевич там на фільмі «Як там Катя», я абсолютно чітко розумів, що мені треба написати те, що хоче знімати Крістіна. Це її дебютний фільм. Можливо, саме тому у перших двох сценаристів, сценаристок, які працювали до мене, у них не вийшло це, бо вони намагались сказати щось своє. А я намагався зрозуміти, що хоче сказати Крістіна. Саме таким чином я писав саме те, що вона буде передавати на екран. Результат – дві нагороди в Локарно. Що стосується, ну, тобто в будь-якому, якщо ми говоримо за фестивальне, за авторське кіно, то в будь-якому авторському кіно головний режисер – це те, що він має передати, це те, що потім поїде на фестивалі, і те, що буде пронизувати душі через душу автора. А якщо ми говоримо про комерційне кіно, там головний продюсер. Ну, тобі треба знайти спільну мову з продюсером, якщо що, можна змінити режисера, ну, не проблема. Як ти знайшов спільну мову із собою, де ти продюсер, режисер і сценарист? І я так розумію, що ти поєднав, це в тебе «Мишеловка» – це авторський трилер. Тобто ти поєднав жанрове кіно, таке як трилер, у якого свої правила розвитку історії, структури сценарію, ну, це… Так, і авторський підхід до саме жанрового кіно. Можеш розказати щось більше про це? Да, ну, «Мишеловка» – це достатньо унікальний проєкт в своєму роді, бо я його задумав суто як жанрове, абсолютно жанрове комерційне кіно в жанрі трилер. Вже після, так вже сталося, що нас відібрали на фестиваль класу А. Ми поки що не можемо сказати на який, бо ще не було офіційно об'явлено. Нас попросили трошки притормозити цю інформацію. Але, тим не менш, це той самий випадок, коли кіно і жанрове, і водночас фестивальне, авторське. То те, що воно авторське, мені мій партнер по фільму Тарас Босак, співпродюсер, він казав з самого початку, що це, ну, воно не може бути не авторським, бо це кіно про війну, і це кіно, в якому, ну, виплеснулись всі накопичені мною емоції там за півтора роки служби в армії і за півтора роки в стані війни, да? Бо перший рік я взагалі, ну, от перший рік від початку вторгнення, я взагалі думав, що я ніколи не повернусь в професію, взагалі. Тобто я думав, що все, для мене закрите все це, і я, якщо я виживу, я буду займатися, відкрию десь кав'ярню там на березі моря і буду підливати коньяк в чашки. Ну, може, років за 30-40 вже. Знову ж таки, да, якщо буде живо. Да, ну, тут питання в тому, що якраз війна мені дала зрозуміти, що треба діяти швидко. Ну, тобто, коли ти розумієш, що завтра нема, треба діяти сьогодні. І відкладати на завтра те, що ти хочеш, що ти мрієш, що, ну, ти можеш зробити тільки зараз. І цей фільм, мабуть, буде один з найшвидших комерційних фільмів, які виходять в прокат, найшвидших з моменту створення до моменту прокату, бо сценарій був написаний менше року тому, і наш перший скринінг вийде, ще не пройде рік з моменту зйомок. Тобто, це максимально швидко, наскільки, ну, це можливо. В тебе є конкурент? Ну, от, да, ну, це здорово. Це не конкурент, це колега. Це, да, це, колега, вибачте, будь ласка, я так... Це прекрасно. Ну, тобто, насправді,
це треба було, я розумів, що треба робити це дуже швидко, поки у мене горять очі, і я цим вогнем можу заразити всіх інших. І так само ми заразили команду, потім заразили фестивалі, потім заразили дистриб'юторів і так далі. Тобто у нас... Тобто це енергія, треба заряджати людей, колег. Абсолютно вірно, да. Але при цьому... Це енергія автора, енергія автора-режисера, да? Сценариста-режисера, автора. Я би сказав тут більше... Продюсера, бо я абсолютно чітко розумів, що я хочу зробити і що я потім буду робити з цим фільмом. А це продюсерська задача. Але от той контроль, який я отримав як продюсер, як режисер і як автор, мені дозволив прямо на майданчику відмовлятись від якоїсь сцени, перегравати якусь сцену, переписувати прямо на ходу якийсь текст. У мене не сильно змінився сценарій від того, як я написав перший драфт, але він змінився. Але це я зміг дозволити зробити виключно своїм вольовим рішенням, що мені не треба було узгоджувати ні з ким це. Це я міг робити сам. Якщо б я був просто сценарист, продюсер би бігав, рвав на собі волосся, а у нас перезмінки, а ми влітаємо в черговий день, ми це убираємо, у нас немає грошей на ще один вибух. Якщо б це був режисер, він такий, давайте знімемо от так, а потім на монтажі, а що це було, ну що з цим робити. Ну, і у мене був такий один порив, і коли Юра Король, ще один наш співпродюсер, він же оператор нашого фільму, коли я запропонував ідею, зняти певним ходом, візуальним ходом. І слава Богу, що Юра Король мені сказав, Сережа, завалі, бо, ну, типу, не треба, давай знімемо, ну, от, у тебе ж посиплеться, ну, типу, ми випадаємо з нашого сетінгу, ну, типу, воно прикольно буде виглядати, але ти випадеш, ну, і слава Богу, що є такі люди, які можуть підказати. Зазвичай на майданчику саме я, як сценарист, я така людина, яка підходить режисеру і каже, не треба так робити, чувак, давай знімати як сценарій, бо, блін, ти потім не склеїш це на монтажі. Чи до продюсера, продюсера, у нас все пропало. І я підходжу, кажу, не все пропало, давайте я перепишу зараз цю сцену отак, і у нас все складеться, і все буде класно. Ну, я хочу... Щоб цей момент продовжила Жанна і поділилася своїм досвідом роботи над Ханемун, медовий місяць. І я так розумію, я просто точних дат не знаю, але мені теж здається, що це відбулося дуже швидко. І десь в жовтні того року ви зайшли на Біеналі коледж, так? Це була перша сесія, чи навіть раніше? Зараз я пригадую, та орієнтовно, здається, в жовтні, бо в мене вже все змішалося в голові, всі дати. Я пам'ятаю, що так, в жовтні я вислала перший драфт сценарію з 12 проєктів, попередньо відібраних, вибрали 4 на фінансування. І в листопаді, середина листопада, бо я пам'ятаю, що це було після мого дня народження, нам прийшло підтвердження фінансування. Тобто в мене був перший драфт сценарію, підтвердження фінансування, а в березні ми вже почали знімати. Тобто ми робили режисерський за 10 днів, тому що паралельно наш оператор Вова Усик, він ще й їздив знімати два паралельних документальних фільми Олі Журби і Зої Лактіонової. Відповідно, ми вписувалися в графік між його зйомками, щоб зробити цю розкадровку. Коротше, це було дуже швидко, тому ми багато сперечалися на майданчику, саме тому, що розкадровка була дуже сира. І ми не встигли уніфікувати повністю наше бачення, як має виглядати фільм. І відповідно це все вилилося, що ми потім реально дуже, ну, досить багато часу витрачали на майданчику на те, щоб з'ясувати, як це має виглядати. Але в мене немає такої дилеми, якби режисер-сценарист, бо я і режисерка, і сценаристка. Відповідно, я зазвичай користуюсь своїм правом вето і просто кажу, що має бути так, як буде, як я скажу я, і все. Ну, тобто це завжди неприємно на майданчику робити, але просто це єдиний спосіб, щоб звести
всі елементи докупи, щоб воно зрештою виглядало так, як має виглядати, тому що по факту, ну, як би всі не включалися в процес, в історію, в сценарій і так далі, ну, тільки в моїй голові існує ця картинка, так, як вона має бути, навіть в оператора вона не існує, тому, да, я так от. Це супер. А скажи, будь ласка, чи був, поділися своїм досвідом зйомок саме, ну, так званого маленького кіно, і це маленьке кіно не просто за бюджетом, це маленька історія, да? Вона відбувається майже в одній локації, як, в принципі, у Сергія відбувається мишеловка майже в одній локації. Як ти прийшла до цієї ідеї саме, що це була якась з точки зору, ти просто ти хотіла розповісти цю так звану маленьку історію, ну, історію про двох людей. Чи ти думала, окей, мені треба зробити кіно, грошей дуже мало, треба зробити мале. Тобто, який був основний поштовх? І я розумію, що економічна ситуація, ну, поштовх, він, ну, у кожного в нас в голові, коли ми йдемо в супермаркет і купляємо якусь їжу чи щось, то включається це все. А от, ну... Так, я зрозуміла питання. Ну, мотивацій було одразу, все, власне, всі, що ти сказала, вони всі одночасно, просто ситуація була така, що в жовтні 21-го року, якраз на майданчику редакції, я отримала інформацію, що ми отримуємо фінансування на мій дебютний повнометражний фільм «Нижній горизонт». Ми його мали знімати в 22-му році влітку. І це великий фільм, тобто там це... багато локацій, так, багато героїв, так, велика історія. Саме тому я рада, що це не став моїм дебютним фільмом. Тому що я зараз вже бачу, що я б його не потягнула, ну, власне, так, як він того заслуговує. От, і коли деокупували Київщину, я читала новини, як і всі, і прочитала цю історію про те, що сім'я, ну, переховувалася на другому поверсі, це була бучанська історія. Я просто звернула увагу на те, що вони от ці 7 днів повзали по підлозі. Я просто, ну, на це дуже звернула, на цей елемент увагу. Він збурив мою уяву. І але це були такі страшні, наскільки страшні події, що це був просто одна із новин в потоці новин. Потім я повернулася додому, бо я невеличкий там час була спочатку на Західній Україні, потім в Польщі, потім була на резиденції в Румунії. Коротше, якийсь такий був дуже дивний, хаотичний час. І коли я повернулася додому, це вже був початок червня, перші дні червня, і я прям дуже чітко пам'ятаю, що я прокинулася зранку просто, і просто ні звідки прийшла ця думка. Я прям пам'ятаю, що я прокидаюся, і перша моя думка – з тої новини має бути фільм. Я така, ну все, ну, я вже знаю, що я буду робити. Це, ну, просто воно таке, я одразу подзвонила своєму продюсеру. Він завжди сприймає мої ідеї всі дуже скептично, що завжди мене так витворяє. Реалістично. Дуже, так. Я, ну, це прикольно, тому що це досить такий хороший тест на те, наскільки я хочу знімати цю ідею, історію. Потім, оскільки в мене був досить, це щодо сценарію теж, бо попередній фільм, не попередній фільм, а попередній проект наразі, «Нижній горизонт», я над ним працюю з 19-го року, це дуже складна тема історичної пам'яті, багатошарова, я досі намагаюся завершити цей сценарій, у мене вже є французький співсценарист, який в мене знову якийсь наступний раунд складних творчих стосунків. Коротше кажучи, я так втомилася від дороблювання цього сценарію, що я подумала, що наступний я візьму собі співавтора, співсценариста. От, я написала Філіпу Ситниченко, кажу, я от хочу таке щось робити, можна там тебе взяти, не знаю, співавтором, співсценаристом, співконсультантом, байдуже. Ну, зрештою, мені так не вийшло. Писала сценарій я сама, взагалі повністю, але бо Філа, там були якісь паралельні свої творчі, екзистенційні процеси. Тур Ля-Палісіади. Але він зробив найголовніше, ну, тобто для ідеї, для цього сценарію, він зробив дуже важливу штуку. Я до нього приїхала, і ми щось просто обговорювали цю ідею.
Він каже, а в оригіналі це була сім'я із 7 людей. І я думала, ну може це може бути сім'я з 4 людей, якось я просто думала про це. А він каже, а навіщо тобі ціла сім'я, хай це буде просто пара. І щось, я така, о, так це класна ідея, це може бути історія стосунків, там в окупації. І ми почали з приводу цього якось так розкручувати цю ідею, навіть трошки жартувати. І він каже, це може бути такий медовий місяць в окупації. І я така кажу, все, у нас є назва. І просто коли в тебе є назва, в тебе по факту є концепція, і ти можеш брати цю концепцію і вже з нею працювати, що і вийшло. Тобто Філіп мені розчистив цю ідею, да, подарував цю кришталеву чисту концепцію, що має бути. І я просто взяла цей тайтл «Медовий місяць», ідею «Пара, стосунки, окупація» і далі писала все, як закрутилось. Сценарій. Так, і ми подалися на цю програму, яка передбачає фінансування, ну, ми це називаємо низькобюджетних, вони це називають мікробюджетні. Це 200 тисяч євро, на українські гроші це трохи менше, ніж 8 мільйонів. Ну, це прям дуже мало, але, власне, на це і розраховано, що, тобто, ви не, за умовами програми, ви не можете дофінансовувати з будь-яких джерел взагалі, тобто, всі 4 фільми, які відбираються, мають бути зняті виключно в рамках цього бюджету, щоб бути всім в рівних умовах і мати статус мікробюджетного фільму. Ну, от так і вийшло. Дякую тобі, Жанна. Це дуже крутий досвід. І взагалі, мати ігрові фільми, які виробляються саме під час повномасштабної війни зараз, мені здається, це дуже унікальний випадок і для тебе, і для Сергія. Але я хочу зараз представити Марисю. Марисю Нікітюк. Марися, я просто представлю тебе, Марися, як я з тобою знайомилася, навіть коли ми не знали один одну. Я прочитала розкази, новели, книгу Марися. Тобто для мене, перш за все, Марися – це письменниця, поетеса, драматургиня, сценаристка і режисерка. В общем, пишу все, що пишеться. Я ще співаю пісні і туди, точно. Туди же. Да, так, да, в общем. Так, так, так. А Марися ще пише і співає пісні. І я навіть була у Марини на пробах короткого метра на сказі. Так? Да? Так, да, у Алли Самойленка. От Марися навіть не пам'ятає. Але так, і перший фільм Марисі «Коли падають дерева», прем'єра його відбулася на Берліналі в лютому 2018 року. А другий фільм ми святкували в листопаді на Таллінському міжнародному кінофестивалі 22-го року, тобто зовсім давно. Так, але собі святкували? Так собі святкували. Ми прем'єру, прем'єра. Ну, прем'єра – це свято, ну, в будь-якому випадку, там, я в цьому плані. Окей. Марисіні фільми – це великі історії, це саги для мене. Особливо перший фільм. Там дуже багато героїв, багато тем, багато локацій, VFX. Я пам'ятаю великого білого коника і багато інших коней також темних. Ну, там дуже було дуже багато, ну, це насичена емоціями, насичена віжуалами історії. І я знаю, що Марися зараз також пише саги. Скажи мені, будь ласка, як все це відбувається? От і твій контроль за собою, як за режисером. От ти режисер, який контролює себе як сценариста. Як от, розкажи нам про свій досвід написання, про роботу саме над таким великим кіном. Ну, в першу чергу, я себе ніяк не контролюю. Це супер. Я себе не обмежую. Ну, мені свого часу дуже сподобалося. Я розумію, що це така розкіш, тим паче для українського автора. Але мені дуже сподобалося вислів Джорджа Мартіна, який написав сагу
і продовжує її писати. Пісня «Льоду і полум'я», яка стала в основу, лягла «Ігри престолів», власне, так, ну, супер, типу, супер серіалу. І йому, він там він якось писав, говорив в певних інтерв'ю, що йому пропонували зняти фільми, ну, не, ну, як «Хобіта», як «Володар кілець», йому постійно треба було вибирати між, наприклад, там Стоунхендж або батальні сцени. А він, як би, ну, ну, наприклад, в сценарії, да, а, ну, йому не хотілося вибирати, і він врешті залишав і Стоунхендж, і батальні сцени, і драконів ще туди насипав зверху, а щоб мало не показалося трошки дітей лісу, стіна в дофіга, типу, давайте знімемо, пофіг, що оригінальний вал, це там якийсь метр між Шотландією і Британією, зрештою, да. І він почекав, ну трошки почекав, трошки, тобто він не вибирав між Стоунхенджем і батальними сценами, не робив якогось компромісу, ну, то очевидно якийсь робив, коли писав. І зрозуміло, і мені в першу чергу хочеться писати так, як воно рухається. Ну, типу, як рухається історія, як рухаються персонажі. Мені не завжди вдається вловити відразу концепцію. Ну, тобто, для мене це трошки трабл, ну, із-за такого хаотичного. Я сприймаю, маю багато, якби, точок, якби, входу різних історій, різних емоцій, і їх можу там одночасно переживати. Це, в принципі, закінчується у невропатолога, обично, в кращому випадку. Але іноді виходить сценарій. От, ну, як ти зазначила про прозу, прикольно, я вже сама не пам'ятаю, що я її написала. У мене є книжка. Дякую. У мене дві, якщо що. У мене одна, я точно знаю. От бачиш, все. Я докуплю. Але, зрештою, ця поліфонія персонажів, мені, правда, дуже подобаються багато персонажів. Мені подобається їх трошки таке надривне існування. І зараз, як ніколи, ну, хоча, знову ж таки, зараз особливо такий час, коли дуже багато відбувається з нами, ну, таких доленосних, базових речей, ну, типу, от, трагедії, втрати, актуалізація сенсів, насправді, там, доброти, зла, ну, тобто, коли це все стає наочним, добро, зло, тобто, такий собі Джозеф Кембл в оплеті, тобто, ти йдеш, а у тебе тисячолікий герой, то що і в маршрутці, і в поїзді на Краматорськ, да, тобто, в общем, це все, воно тут зараз живе. На жаль, європейці це все вже покушали, тобто, вони це все вже з черговими війнами якось переосмислили, залишуючи, включаючи навіть, ну, боснійські, балканські, власне, війни, і треба і заощрятися знаходити, крім історії, того, що тебе реально хвилює, те, що тобі реально болить, і ще якийсь хитрий такий ракурс, при якому можна згодувати наші якісь переживання ще західному глядачеві, щоб він міг їх нам, умовно, поемпатувати, зацікавитися історією і там на деякий час, не знаю, там включитися в контекст українських подій, ну, нашої російсько-української війни. І це доволі, це доволі складна задача. Наприклад, ми говорили з одним, не буду називати, але з одним румунським відомим чуваком, не режисером, ну, але з кіноспільноти. Він мені казав, ну, от боснійцям знадобилось 10 років, щоб вони зробили якесь якісне кіно, бо все вони казали про свій ПТСР. Да, ми знаємо, що вам больно, типу, ну і що? Ну, типу, і так понятно, що у вас ПТСР. Що ви хочете цим сказати? Де смисл? Або як мені питають, який ви проживаєте унікальний досвід зараз, який нам, європейцям, недоступний, кажуть мені європейці. Ти такий думаєш, та, пожалуйста, я можу подіпрошувати. Приїжджайте. Можемо, ну, взагалі,
ще можемо махнутися. Типу, в принципі, я абсолютно не проти, раз вам там таке. Ну, так, нам там недоступний цей ваш досвід. Ти такий, ну, що ж, мені вас дуже жаль. І кажуть, так, а які унікальні знання ви здобули? Поділіться з нами. Ти такий сидиш, думаєш, які ж унікальні в мене знання. Утром після того, як ти прокинувся від там вибухів, по яких шахед розстрілювали, як ми там, не знаю, з кішкою, між тим, як ми з кішкою доповзли до цього, до ванни, а потім я пішла шукати якусь їжу і які-небудь недопалки, да, бо це вкотре кидаю курить, а нерви треба заспокоїти. І врешті ти думаєш, ну який же це тут унікальний досвід, крім того, що це якесь лайно, да, типу зі мною відбувається і з нами всіма. І що я з цього, і чим я маю цим, тобто яку конклюжн, да, типу ідею я маю ще запакувати. Тобто я зустрічаю зараз дофіга ну, просто неймовірних персонажів, які ще й мають обставини, в яких вони можуть проявитися. Тобто людська діапазон. Причому. Дуже багато людей не приховують зараз там себе, не ховаються за якимись ширмами. І це часто це унікальний егоїзм, це якась абсолютно прекрасна, там, не знаю, деспотія. Всі, звісно, роблять в якусь заблагу, в якусь великої мети. Але, типу, ну, тобто, ну, людина собі дозволяє не прикриватися, ну, в певних структурах, скажімо. Емоційно маю на увазі не прикриватися. І мене захоплюють і мої прояви, і прояви моїх друзів. Тобто я бачу щось таке дуже яскраве, але мені важко, знаєш, я думаю, і що ми маємо таке унікальне поділитися, таке класне сказати світові, типу, що, ну, типу, в ітогі ти можеш просто це сказати, ну, от у цих людей просто ПТСР, як би, включаючи тебе. От. Питання, мабуть, було про великі історії. Да, я так, як обично, можу включити якийсь стендап. Ну, я так просто знаю, що ти зараз пишеш декілька, в тебе є декілька сценаріїв, так, які ти розробляєш, і це все великі історії. Ну, це да, великі, ну, великі як? Мені трошки складно в цій термінології, ми з тобою ще до цього говорили, да, бо для мене, знаєш, коли чую слово маленька історія, у мене зразу ще тварина якийсь теж свій ПТСР зі школи про маленьку людину, які от всю цю весь мені також, я тебе прикол. Дуже розумію, це не, да, тобто... не моє визначення цього, але просто історія з декількома... Малохарактерна. Да, ну, да. Ну, я ж кажу, мені складно взагалі перебувати в кількох... Можливо, я просто сама, тому що не перебуваю. Да, коротше, мені складно, коли є тільки кілька персонажів і замкнута територія. От, я не розумію, що тут відбувається. Мені зразу стає як-то дискомфортно, клаустрофобічно. Я починаю нервувати, в мене піднімається пульс, тиск. І я хочу вийти з цієї історії зовсім так раз. А коли в мене є ну, достатня кількість, ну, воно рухається, вони самі розвиваються, там вони самі з'являються. Тобто, більше того, що ну, от, зараз там, от ми працюємо тут з Максимом Куручкиним, до речі, над Вишнями, і над Ноєм, історія про саперів, і багато я брала ну, інтерв'ю з саперами, з військовими, і це вже у тебе, тобто, і цей, типу, ти не можеш всіх зліпити в одного персонажа, ти хочеш і цього, ну, і проявити, і цього. І у тебе з'являється якийсь ансамбль. Цих, тобто вони ну, зазвичай в групі хтось один дуже яскравий, а далі, ну, далі там вже якось складається. А в тебе, як у ну, сценариста, як у ну, автора, виникає можливість об'єднати всіх ці, знаєш, це всіх лігу супергероїв, да, таку, типу, об'єднати і подивитися, що буде, якщо от вони всі в одному відділенні. От, що, скоріше за все, би так не було, вони би там поперебивали один одного, скоріше за все. Бо там ієрархія, психологія, да? Але, ну, ти можеш собі це трошки дозволити. Я ж кажу, візіонерськи мені це дуже подобається, бо я розганяюся, я бачу якісь образи, і тоді воно працює.
А коли у мене немає цього драйву, да, от, та банально навіть там от, з оповіді, я, ну, з інтерв'ю, з відео описувала штурм. Понятно, що я його переживала відсотків на 5 у себе в голові, ну, емоційно, але мене так знесло, ну, типу, я, ну, захоплююсь, у мене там, я за кожного щось попереживала, ну, тобто, вже по опрацьованому матеріалу, і в результаті, ну, да, в результаті у мене розлади сну, бо я потім витормозитися не можу. Тобто нормальні люди ж, вони як, вони при стресових ситуаціях, вони на них відкладено реагують або не реагують. Я засипаю. Ти засипаєш? Тобто якщо ми будемо на тебе нападемо, всі разом зараз, ти заснеш. У нас буде таке ужасне вбивство в прямому ефірі. Беззахисної людини. От, ми по-різному, ми реагуємо на стрес так, щоб його пережити. Тим паче стрес, який тобі загрожує, в принципі, летально, ну, твоєму життю, ну, на 100%, умовно, бойові дії. Але коли ти пишеш, ну, є два варіанти. Якщо ти пишеш, і в тебе математичний склад розуму, і ти просто складаєш конструкти. Так може бути. Ми знаємо цих людей, ми часто не любимо цих людей або любимо, але результат, ну, і той варіант мають результативність, як фестивалі класу А, так і там увагу глядача. Це залежить від індивідума, який створює, тобто від сценариста, там, режисера, від автора. А я все-таки переживаю, я автор, який емоціонує, ти навпаки маєш зібрати все і переживати ці емоції, ну, коли ти це пишеш, уявляючи цю картинку і травмуючи себе, ну, на постійній основі. Так собі заняття на все життя, ну, принаймні для психіки, не дуже. Але мені завжди весело з моїм комп'ютером, можна так сказати. Дякую тобі, Марися. Дякую, на тобі таблеточка. Наша дискусія про те, що навіть зараз, коли ми в стані повномасштабної війни, ми можемо робити, писати історії і робити кіно, і це може бути дуже різне кіно. Це може бути авторська любовна історія з двома героями, це може бути трилер. Жанрове кіно, де автор сценарію, режисер і продюсер, я Тараса зараз побачила в аудиторії, копродюсера фільму «Мишеловка». Ми знаємо, що працює театр драматургів з Максимом Курочкіним і його колегами. І ми знаємо, що Марися пише великі сценарії в сагі, і вона готова трошки почекати, щоб це все написати і прийти до знімального періоду вже. А що значить трошки почекати? Ти сказала, як тільки допишеться, можна буде збирати кошти. Є, правда, шансів на нас збір набагато менше, ну, ніж до повномасштабної. Тобто вони взагалі так близяться до нуля. Ну, і це я до того, що чомусь я себе, наприклад, не обмежую на етапі пошуку смислів і пошуку історії, і написання, тому що, ну, якщо воно мені буде не подобатися, або, ну, воно перше не створиться, по-друге, шансів знайти, ну, умовно, 200 тисяч, ну, от як вдалося Жанні, причому, ну, це я зараз, це просто, я кажу, це діапазон, вони, в принципі, такі ж, як знайти 2 мільйони. Да. Головне, так, щоб у тебе історія була. От є історія, яка, типу, тебе драйвить інших, ну, те, що Жанна казала про обмін, заразити, да, от, те, що ти, якщо воно, ну, живе і рухається, ну, то тоді... Сценарій як рушійна сила. Я би казала не сценарій, а автор. Тому що автор передає сценарію, ну, це як... Колись мені казав Ігор Свяченко, як продюсер, що кіно і фінанси, що є у тебе сценарій, проєкт, це одне, це як... і є фінанси, це як два... Ну, то фінанси – це як вода, а це як сосуд. І ти, типу, скільки фінансів ти зальєш, да, типу, стільки такий у тебе, умовно, продукт там може вийти. Ну,
цьому. А коли ти пишеш, але першочергово у тебе є цей сценарій. А першочергово в тебе є автор, його вітальна сила, або там невітальна сила. І умовно кажучи, наскільки в тебе є емоційного заряду. Ні, вітальна. Хорошо, вітальна. Ну, різна може бути, але типу ти вкладаєш, ну, тобто ти маєш себе влити в цей сценарій. В ідею, в маленьку, велику, ну, то це вже твої забаганки, але ти маєш туди передати свій, ну, це просто фізичні, емоційні сили. От я розумію, що от я написала цю сцену, а я хотіла написати там 5 сцен, а написала одну дуже емоційну і пішла плакати по вулиці, і все, я вже така сижу, думаю, ні, сьогодні я не буду цього робити, бо в мене вже не вийде. Тобто мені вже нічим писати, все. Ну, може, і завтра не вийде, може, треба буде походити ще. Тобто, і в цьому, ну, а потім, тобто, почекати треба тільки з тим, що ти, ну, щоб ти знайшов щось, ну, важливе для себе, принаймні. А з фінансами ти їх або знайдеш, або ні. Може, взагалі буде все це не дуже актуально коли-небудь, коли ти допишеш що-небудь. Я просто хотів додати, от ти звернув увагу, да, сценарій як рушійна сила. Я би сказав, що сценарій – це рушійна сила вже технічного процесу, да, тобто виробництва. А Марися дуже вдало підмітила, що ідея, да, автор ідеї – це є рушійна сила проєкту. Да. Там, ну, от нас, ну, маючи класну ідею, вже можна її запускати в роботу. Да? Продюсер може вже продавати фільм. Ну, от просто для розуміння, ми продали мишоловку ще до зйомок, ще до продакшену, ще до всього. Не маючи нічого, от на цьому етапі ми вже продали Мегого, не маючи нічого. І маючи ідею, да, маючи концепт. Це супер просто. І, ну, тобто, і от таким самим чином, тобто, от, спочатку я продав це Тарасу Босаку, потім я продав це Юрі Королю, потім я продав це ще комусь, потім Мегаго з'явилось. Так у нас з'явився фільм, так у нас з'явився фестиваль, так у нас з'явився прокат, так у нас, ну, і воно все так відбувається. Але технічно, поки у тебе нема сценарію, тобі нема з чим працювати. Це правда. Тобто ідею, ну, як там всі люблять казати, що ти не можеш зареєструвати авторські права на ідею, ти можеш зареєструвати авторські права тільки на сценарій. Дякую, Сергію, дуже. Ваше питання, давайте поговоримо з авторами, це, я думаю, унікальна можливість. Це дійсно дуже класно, що в одній кімнаті ми змогли зібрати на цю панель таких авторів, які працюють із різними жанрами, із різними формами. І я хотіла б вже більше. Зі своїм дійсно унікальним досвідом під час повномасштабної війни. Тобто і ще раз хочу привітати колег, у яких будуть в яких вже була прем'єра, у вас буде прем'єра. Тобто то ми весь час говоримо про те, що сьогодні так чи інакше існує документальне кіно, і це дуже багато зусиль. Але те, що робите ви, тобто знімати художнє кіно в сьогоднішніх умовах набагато складніше, розуміючи і реалії саме продюсерські, тобто формату зйомок, тобто велика кількість людей на знімальному майданчику, яких неможливо застрахувати, тобто всі ці ризики, які сьогодні на себе бере. Беруть виробники художніх фільмів, це дійсно, ну, це нічим не порівняти. І ось багато колег закордонних, вони саме про цей досвід питають, як же вам вдається в Україні в цих умовах знімати художнє кіно. Тому велика вам подяка за те, що ви робите. Давайте поаплодуємо нашим спікерам. І чи є питання у нас в залі? Так. Добрий день, мене звати Анастасія. Хочу запитати від імені режисерів, які тільки починають. Умовно, я написала сценарій свого короткого метру, ігрового. Але я відчуваю, що мені потрібен, можливо, скрипт-супервайзер або сценарист, котрий би
допоміг удосконалити те, що у мене є на даному етапі. Можете, будь ласка, розповісти з точки зору власного досвіду, мені цікаво насправді кожен, тому що майже кожен з вас має своє кіно, як у вас було ваш перший ігровий фільм саме на етапі препродакшену сценарного, які кроки практичні варто робити для того, щоб довести його до наскільки можливого максимального ідеалу. Дякую. Я прокоментую не другу частину питання, а першу про скрипт супервайзерів і скрипти консультантів. З цим треба бути обережною, тому що ви ніколи не знаєте, на кого ви потрапите, тому що є, ну, в мене до нижнього горизонту, я колись навіть чисто заради фану почала рахувати, скільки їх було, просто на різних воркшопах, окремих, там, тобто за всі 4 роки в мене було десь 30 консультантів. 30, реально, просто там з деякими в мене були якісь півтори години сесії, з деякими годині, з деякими. І десь двоє, лише серед них, лише двоє, які реально мені допомогли. Всі решта намагалися всунути мені своє бачення про що фільм. І якщо на початку, коли я ще не знала насправді про що фільм, я на це все велась і дуже сильно страждала. І не знала, як з цим давати раду. То коли там через рік я вже якось викристалізувала думку головну, куди фільм рухається, куди історія рухається, то мені будь-які, там, незважаючи на рівень авторитетності, на досвід, там, на суперкруту якусь мега-платформу, мені, в принципі, вже було досить байдуже, що вони мені скажуть, те, що вони мені говорять своє особисте, і те, що вони мені справді говорять, що мені допомагає. Тобто на якомусь етапі я справді почала розуміти, що мені корисно, що я можу взяти, а що мені треба просто відбити і забути. От оце моя, мабуть, найголовніша порада щодо скрипт-консультантів, тому що це дуже неоднозначна історія. Я інколи буває там виступаю в цій ролі, і я себе постійно моніторю, щоб не нав'язувати свою думку. Інколи мені це не виходить, і ну це просто дуже складна робота. Тому у виборі консультантів будьте дуже обережною, по-перше, а по-друге, ну, найголовніше насправді розуміти навіть не про що історія, не там як розвиваються персонажі, арки і так далі. Реально дуже важливо розуміти про що фільм. Ну, от реально просто розуміти, що там мій фільм про, не знаю, там мій про горизонт це про там крихкість там, людської пам'яті, історичної пам'яті. І от ви тримаєтесь за цю думку, і все, що вам кажуть, ви просто перевіряєте через призму тільки цієї думки. І тоді вам це буде помічне. А чи можуть інші наші спікери також допомогти порадами? І я наголошую, що ми так будували нашу конференцію, щоб давати максимально багато практичних порад, щоб люди, які долучили сьогодні нас тут і слухають онлайн, щоб вони з неї вийшли з якимось не знаю, ідеями, досвідом, тим, чим ви готові поділитись. Ну, по-перше, я теж хотів би підкреслити, що на кожному етапі треба задавати собі питання, про що фільм. Тобто кожну сцену ви маєте розказувати, про що ваш фільм. У мене є, ну персонально у мене є правило трьох, воно іноді трансформується, іноді збільшується, але правило трьох. Тобто умовно є три професійні людини, чиїм думкам я довіряю як професіоналам, я даю їм свій матеріал читати чи дивитись, ну, ви про препродакшн відповідно читати. Даю читати свій матеріал і потім підсумовую висновки, да? І от там, де перетинаються,
От на це я звертаю увагу. Все, що не перетинається, це все вкусовщина. Тобто, ну, типу, я б зробив так, я б зробив так. А там, де тричі перетинається одна і та ж думка, на це варто звернути увагу. Це не означає, що це погано. Але ну, на це звертають увагу. Тобто, щось ну, потребує якогось коригування. Ну, от це, якщо коротко. У мене доволі великий досвід всяких скрипт-консультантів і тому подібне. Але я, мабуть, би сказала, що для короткого метру я би взагалі цього не рекомендувала. Це ваша проба, чим більше ви будете його якось там роздрачувати, ну, це таке, це типу ви, ну, у нас є такі наші прекрасні, дуже прекрасні, хороші дійсно колеги, які дуже довго роблять, робили колись короткі метри, ну, я би не рекомендувала так довго. Тобто на сьогоднішній день є можливості достатньо скромні, але ви можете подати свою заявку, там розписати все на Український культурний фонд. І якщо я не помиляюсь, там можна зняти короткий метр, ну, принаймні це може бути. Тобто ви можете перевірити реальністю. У вас ви маєте знайти продюсера, ну, людей, які вам допоможуть це зняти. І якщо це хороший сценарій, вони купляться на цю ідею і будуть вкладати свої... вони будуть вкладати в вас, в ваш проєкт, ну, на перспективу, якісь ну, зусилля. І ви можете там кілька варіантів в Україні досі існують для того, щоб, ну, включаючи той же Український культурний фонд, щоб зібратися, дуже сильно напружитися, але реалізувати. І в результаті ви побачите, що у вас вийшло, що не вийшло. Там, як там кричали, вони, ну, це дурні, це цитати з прошлої житті, господи, влізуть в голову, нічого. І ви зможете просто перевірити, наскільки у вас виходить, чи воно вам надо, може ви продюсер або художник по костюмам. От, і з одного боку, з іншого боку, ви зробите шлях, пройдете і будете мати результат, з якого можете зробити роботу над помилками. Якщо будете, ну, я знаю по скрипт-докторним програмам, по короткому метру тільки Midpoint працює, можна пробувати туди подаватися, шукати на них фінансування, на саме на скрипт-докторинг. Можна там якось з кимось, кому ви довіряєте, поговорити. Це, я ж кажу, краще спробувати, краще знайти сюди однодумців, ви перевірите реальністю. А на повний метр, тому що це багато компонентна історія, де важливо не втратити темпоритм, де важливо, типу, не провиснути по увазі і по тому, що відбувається, і про що ваше кіно. В принципі, можна шукати, пробувати якісь воркшопи, там Берлінале, Talents, ну, це ще можливість познайомитися з колегами з Європи, ну, з усього світу. Багато дуже варіантів. Торіно Film Lab, Less is More, да, ну, це мені ж це не підходить, мені ж много надо. Less is More, да, взагалі, ну, вони в моїй концепції. Я навіть, ну, зачем ти мені це говориш? Нам треба мор. Мор із мор, і це не сигарети з 90-х. Да. Марисе, дякую тобі за поради. Ну, хватить. Ні, я просто, знаєш, я завжди наголошую на тому, що ми маємо все ж таки, якщо нас про щось питають, і у нас і у вас цей досвід є, звісно, класно порадити всі міжнародні програми, не всіх є можливість там і подорожувати, брати в них участь. Що є в Україні? Ось конкретно, хто з вас за гроші, не за гроші, на якихось нові робить консультації, які є в Україні програми, куди ось молоді режисери, сценаристи можуть прийти
і таки поговорити з кимось дійсно. Ну, а якщо потрібна допомога, знаєш, це ж не всі ж ти. Да, я хотіла договорити, а ти спитала, і тепер це надовго. По-перше, по досвіду, у мене був другий проєкт, який вмер поки що. Там були дофіга скрипт-докторів, ми написали 10 варіантів сценаріїв. Там у мене вже появилися джихадісти, ядерна бомба і русські. Це було прекрасно. Я думаю, колись написати фільм про те, як мене зробити сценарій, про те, як мене не зняли фільм про от це от все. І з чого воно починалося? Знаєте, як звичайна дівчинка з Генічинська зв'язалася з джихадістами? Це таке. На деревах, коли падають дерева, мені дуже пощастило. У мене був дуже класний куратор. Мені говорили, що попало. Було дуже багато різних людей з різних. Ну, ми на скриптисті проходили, було багато цих. Але в мене був офігенний куратор, який зразу сказав, каже, у тебе в сценарії все неправильно. Я така сижу, думаю, починається. Каже, воно якось працює. І нам треба зберегти, чуть-чуть поправити, попробувати, не поламати оте, що робить. Каже, бо що там робить, говорить, я не розумію. Я кажу, ладно, я теж не розумію, давайте попробуємо. І мені здається, нам вдалося, хоча я би зараз трошки інакше підрізала сценарій. А з приводу України, я знаю, що... Я не знаю, правда, наскільки зараз Тераріум працює, але періодично працює у Діми Сухолитко-Осупчука. Я знаю, що Громов онлайн, це скрипт-доктор такий, ми з ним Яніну працювали, в принципі, дуже добре. Ну, скрипт-докторили і поправили. У нього онлайн є якісь заняття, у мене є заняття в Сквоті, онлайн це програма, ми проходимо, це такий базовий курс, ми проходимо 4 місяці навчання, зняти всі етапи саме короткого метру. І там у мене є просто кусок драматургійний, сценарний, де ми обговорюємо роблю... Це не те саме, що індивідуальне заняття, але я даю фідбеки по всьому. Ну, це умовно кажучи, даю свої поради, і мені ще пишу, що може я помиляюсь, і взагалі, робіть, як вам по кайфу. Так, хвилинка самореклами від Марисі Нікітюк. Я тільки за, що я до того, бачиш, люди знатимуть тепер, як знайти тебе, звернутись. Давай далі послухаємо ще хто. Марися просто не тригернула. З приводу, хотіла ще сказати за Леру Сичевець. Лера Сичевець, вона консультує і з приводу сценаріїв, і з приводу продюсування виробництва, бо в них недавно був такий досвід. Вони знімали Насті Грубої фільм. Уроки водіння, і вони знімали за кошти, які вони просто збирали від друзів, і друзі просто безкоштовно долучались. Це класний просто кейс, як зняли там за дуже-дуже невеличкі гроші. Хороший фільм, теж маленький, там все відбувається в машині, але я його дивилася, це класний короткий метр. І ще я хотіла сказати, що дуже важливо, я була просто програмеркою Візарту, фестивалю короткого метру, довгий час. І я така була от цікава тенденція, яку я помітила, що всі найцікавіші фільми, які я бачила в міжнародних програмах, це були фільми, зроблені людьми, які не мають кіноосвіти, по-перше, і які реально робили свої фільми, просто от щоб щось спробувати. Просто ти це сказала, що не обов'язково консультанти. Я подумала, реально, я теж абсолютно так само думаю, що короткий метр – це якраз простір, де треба якраз не боятися пробувати, помилятися, робити потім другий, цю роботу над помилками. Ну, це справді простір, де треба сміливо йти і не боятися, що ви зафейлите, тому що ви десь точно зафейлите. Ну, це не уникнути просто, тому це треба прийняти як реальність. Маємо ще одне питання в залі. Дякую.
Вітаю всіх, я Антон Штука, займаюся документальним кіно. Фільм мій був на Одеському кінофестивалі. У мене є таке питання, якби є цікавість і така напрям спробувати саме в художньому кіно. От. І є проблема в тому, що документальному кіно, на жаль, неможливо показати, мій інсайт, показати все, що ти чуєш від героїв або бачиш, тому що інколи якось щось там трапляється, що ти щось цікаве чуєш, але там фільм це не входить. І тому цікаво, як ви працюєте з оцією фіксацією, архівацією цих якихось історій, які реальних, які навколо вас трапляються, як ви їх зберігаєте, можливо, в якій формі, тобто як так зробити, щоб потім з цього можна було витягнути, зробити якусь чи сцену, чи ідею для фільму, чи там щось подібне. Максиме, знаю, що ти багато, я так розумію, працюєш з документальним матеріалом, потім все це трансформуєш. Досвід двічі. В мене є два документальних фільми, де я співрежисер співрежисер, скажімо так. Один фільм присвячений «Аматори», це присвячений бійцям ТРО, тобто мені здалося, що дуже правильно зібрати свідчення зараз, коли це можливо, коли це і зібрати по трошки театральній технології вербатім, де ми зустрічаємось з героєм в просторі, який захищений від будь-яких прикмет часу, де ми довіряємо один одному, маємо схожий досвід і спілкуємось дуже-дуже довго, виснажливо, де я повторюю одні ті самі питання. І ви знаєте, як не дивно, це спрацювало. Тобто в мене була така амбітна ідея зняти фільм без жодного прольоту дрону, без красивих, без диму, без вибухів, без жодного пострілу і жодної красоти. І, як не дивно, люди – це найбільше чудо вдалося. Ще б там музику прибрати, це було б зовсім прекрасно. Розумієте, тобто людина досі є носієм непередбаченого. Я зрозумів питання. Я кажу до того, що припиніть про це думайте, знімайте і скидайте весь матеріал в Інститут національної пам'яті. А те, що ви зробите, та вижимка з тих 300-500 тисяч годин, які ви назнімаєте, і той фільм просто буде рекламним роликом до того матеріалу, який ви знімете. І тільки так. Бо все, що ми можемо зараз структурувати і продати людям, щоб вони це подивилися, це не важливо за великим рахунком. Тому що буде все одне й те саме в нас усіх. Розумієте? І воно відформатується тим, що люди реально служать, і вони не говорять тим, що ми маємо зберігати військову таємницю, тим, що ми не на часі про те, не на часі про це, не про... Давайте знімати так, щоб було кому зняти з цього нормальне кіно. Сергій, розкажи про ситуацію. Якщо я вірно зрозумів, Макс невірно зрозумів питання, да? Тобто, як ми зберігаємо інформацію, яка залишається поза кадром і яку ми хочемо використовувати в наших фільмах, правильно, да? У мене вона досі висить, я просто нею більше не користуюся. У мене висить дошка для приміток, тобто от маленькими стікерами. Вона вся була, особливо коли у мене були періоди часу, коли я одночасно працював там над трьома повними метрами, наприклад. Да? Були такі періоди часу. І дуже важко було зосередитись. Коли ти переключаєшся з однієї історії, а там у тебе соціальна драма, тут у тебе комедія, а тут у тебе фільм жахів. І ти типу такий: о! І що з цим робити? А у тебе вже отак от листочками ти просто виклеював собі прям не просто підказки, а конкретний маршрут, да? Що ти маєш зробити. Цим я користувався якраз от в таких складних ситуаціях.
Зазвичай. Ну от моя дурна голова, вона вміщає в собі весь неймовірний обсяг інформації, який тільки є. І періодично, іноді вони просто самі по собі потім вискакують. Як мені вдається їх утримувати, ну, от, щоб вони зовсім не пропали? Зазвичай я одразу надаю їм якийсь образ. Тобто мені сподобалась якась фраза, я придумав одразу, де її можна застосувати. Тобто сцену. Я одразу придумаю шматок сцени чи сцену. Задаю сетінг якийсь, локацію, да, щоб там, побачивши цю локацію, я одразу згадав, ну, що тут відбувається. Тобто я призначаю одразу тим чи іншим героям ті чи інші дії або фрази. Ну, у мене так працює. Я теж думаю, що всі неправильно зрозуміли ваше питання. Але це чудово, що ви даєте такі різні класні відповіді. Унікальна панель. Да, мені здається, ну, по-перше, на всякий випадок, просто всі запам'ятайте, мене видресирувала Аліса Коваленко, документальне кіно, ігрове кіно. Документальне, ігрове, і те може бути художнє. Не протиставляємо документальне художньому. Тобто, ну, мені по пальцям били, типу, весь цей, я ще така кажу, да, Ліс, да, все, одну в этом, одну в этом, типу, в художньому. Вона каже, документальне теж, такий, блін. Коротше, да, одну секундочку. Справді, мені здається, що ви спитали, хоча пофіг, я відповім. Я беру інтерв'ю, те, про що говорив Максим. Тобто це щось середнє, синтез між те, що ви нас сказали вже. Беру інтерв'ю, розшифровую їх, зберігаю подалі, деякі взагалі нікому показувати не треба. Маю з цього діалоги, ну, грубо кажучи. Тобто це можуть бути цілі сцени, якщо це там ти записуєш і у вас діє полі. Мені розповідала одна снайперкиня, яка пише, вона на GoPro записує, потім з GoPro переписує сцени навіть. Ну, то понятно, що вона їх там править, додає, але в неї є живі діалоги, є сцена, є типа, є сетінг. Ну, я трошки ну, з іншого боку, от як вербатім, і ми теж маєте абсолютно цю театральну базу, і ми так працювали. Вербатім – це теж глибинне інтерв'ю, театральна технологія. Ви збираєте інтерв'ю, просто, на мій погляд, аудіоінтерв'ю зібрати легше, якщо ви, ну, не снайперкиня, і це не ваше GoPro. Зібрати інтерв'ю аудіо легше, тому що люди, ну, фактично анонімно з вами говорять, і можуть трошки розказати, і можуть відчувати себе трохи в безпеці, особливо, якщо ви їм це обіцяєте, і ви не Рагуль, який піде і все це виложить кудись. А що це для роботи над смислами, над текстами. І у вас таким чином з'являється персонаж, лінгвістичний портрет персонажа, діалоги, ну і зафіксовані певні, і є сцени, про які людина розповідає. Нюанси. Перше, людина вам може набрехати. Дуже часто люди прикрашають, розказують лучше про себе або там героїчніше. Ну, адреналін і там за вами вже не один саблезубий тигр, а 10 бігло. Це раз, два. І тому це треба все верифіковувати потім все одно. Тобто, коли ви берете якусь історію, якщо це не та історія, за яку ви зуб даєте, ви маєте її потім ще верифікувати. Уже в тексті вашого ігрового сценарію, якщо ви про це. Тому от таким чином збирати документальну інформацію, але переосмислювати її художньо, так як, ну, в зручному, комфортному для вас часі. І, можливо, через роки, те, що сказав Максим, теж дуже важливо, фіксація тут і зараз, бо навіть якщо ви це не використаєте зараз, то, можливо, через 5-10 років, і, можливо, не ви, але воно буде зафіксовано. І є такий теж нюанс, що у мене є кілька інтерв'ю, там людей, яких більше немає, але у мене є історії. Не знаю, на загал не впевнена, що це комусь треба, але для мене це важливо особисто.
Колеги, маємо ще час для одного питання. Так, зараз іду до вас. По-перше, щиро дякую за ваш спіч. Мене звати Віктор, і моє питання наступне. Скажіть, будь ласка, які б тонкощі ви могли б розповісти про пітчинги, як правильно пітчити свої сценарії безпосередньо, і, можливо, порекомендували платформи, які, ну, зараз найбільш дієві, зокрема для молодих кінематографістів. Дякую. А давайте уточнимо, ви, ну, тобто, пічите, ви хочете вже на пошук фінансування, чи пічите, щоб знайти продюсера? Тобто, у вас є команда, чи... Тобто, мається на увазі, що команда є, і вже там, де нам потрібно шукати фінансування, запускатись, ось... Не задача сценариста пічити, а якщо це препродакшн... Так, в мікрофон, будь ласка. Я кажу, що це не задача сценариста пітчити на пошук фінансування, це задача продюсера. Якщо мова йде про пітчинг сценариста перед продюсером, щоб продати йому свій сценарій, ну, це зовсім інша історія. І для цього не треба платформ, можна зустрітись в ліфті, в туалеті, в коридорі, де завгодно. Краще в кафе за столиком. По-всякому буває. Але що ви маєте одразу, щоб купили ваш продукт, а сценарій – це продукт, що ви маєте одразу сказати? Ви маєте сказати, про що фільм, про кого фільм і для кого цей фільм, ну, тобто хто цільова аудиторія. І це три питання, які однозначно будуть першими. Потім вже будуть питання, скільки бюджет вашого фільму, там, скільки локацій, скільки героїв і все таке інше. Але перші три питання будуть ці. І намагайтесь зробити це максимально лаконічно, щоб ви буквально там за 2 хвилини могли розказати все, що може уявити людина про ваш фільм, і вона вже в голові зняла його і хоче його вже продавати. Ну, це моя порада. Я хочу додати, що мені здається, наступна чи через одну буде панель про фінансування кіно, і там можна буде послухати саме, де можна знайти фінансування. І зрозуміло, що якщо є фонди, то ви робите піч в аплікаційній формі, чи додаєте документи, де все це описуєте, те, що сказав Сергій більше. А якщо це пічі такі, як роботи, шоу, то вони відбуваються чи на сцені, чи це зустрічі один на один. І від країни, від платформи, від форми цього пічу залежить ваш піч. В моєму розумінні, як я працюю з авторами, то ми робимо це разом. І головне до того, що вже сказав Сергій, це, як це зараз не буде, може, смішно звучати, але це ваш unique selling point. І він може бути як з продюсерської сторони, так і зі сторони автора, да? Тобто авторської ідеї і все таке інше. Але щоб розказати про пітчинг, то я думаю, що треба півдня чи день, щоб знати, на які платформи, ну, за 2 години, чи я просто не знаю точно розклад, буде саме ця панель на дискусія тут. Але от, наприклад, просто для прикладу можу сказати, що в США пітчинги відбуваються виключно на персональному рівні, в ліфті, да. Ну, в туалетах деколи. Але це персональні, тобто не такі офіціальні, як ми там звикли на європейських пічах. Це реально навіть продюсер продюсує від серця до серця. Тому що там якісь є теорії, в яких кажуть, що автор робить піч від серця до серця, а продюсер робить піч від розуму до розуму. Ну, бо що це про гроші, там, предпродакшн, продакшн, все інше. В Америці вважається, що продюсер робить піч від серця до серця чи від серця до розуму. Але
точно, як і автор від серця. Так, колеги, я просто думаю, що ви дали не найкращу пораду зараз за всіма українськими продюсерами. В туалеті будуть ходити сценаристи і пічити проекти. Давайте все ж таки, ну ось, спробуємо поставити себе на місце молодих українських авторів, режисерів. Ось, куди їм іти? Ось, коли ви були там початківцями, тобто як ви пічили свої перші проекти, там чи ви телефонували продюсеру, як ви їх знайшли? Ну просто ось якась коротенька, маленька, але порада, щоб люди могли використати, окрім того, щоб ходити за всіма в туалет. Я трохи з іншого боку хотіла сказати, але ну, на прикладі просто Хені Муна, бо це найсвіжіший приклад, ми пічили його на двох платформах. Тобто, зазвичай пічинги, це ж не те, типу, ви не аплікуєте на платформу для пічингів, ви сабмітите там на платформу індустріальну, копродукційну і так далі, і там, як частина всього процесу, наприклад, фінальна, це пічинг зазвичай. Тобто, це просто одна з частин цієї всієї індустріальної секції на будь-якому фестивалі. Ми з Ханімуном були всього-навсього на двох, бо потім дуже швидко встрибнули в Венецію, а ми були на Ven East Meets West, це Трієста, і на Котбусі Коко Піч, якось він там називається, Connection Котбус, на обох платформах до нас представляли і в Венеції теж. Зазвичай у вас є коуч з пітчингів, який вам розказує, що якщо ваша англійська не дуже добра, то вам краще вживати короткі речення. Що вам би... А, є супер... Супер адвайс, є магічна фраза, з якої починаються всі, типу, хороші пітчинги. Ну, я трохи з цього сміюся, насправді, але реально просто половина пітчингів починається «This is a very personal story». Типу, що би ви не знімали, це обов'язково має бути якась персонал сторі, навіть якщо це взагалі про бозна кого, вам все одно, ну це просто такі правила гри. Навіть якщо це неправда, ви все одно приходите на цей пітчинг і починаєте вигадувати інколи навіть, чому це персонал сторі. Тобто, в мене, я не була в окупації, і ну, це не моя персонал сторі. Але я реально починала з того, що я розповідала, що я живу не в Києві, а біля Києва, під Києвом, і окупація була там через одне село від мене, щоб люди зразу уявили, що я, да, я не була в окупації, але я, типу, максимально до цього наближена, і що я буду розповідати в цьому фільмі про людей, які з мого кола, вони мого віку, вони теж, типу, творчіська богема і так далі. Тобто, з цього ви починаєте, щоб показати, що вам ця історія не байдуже, і ви та людина, яка може максимально добре про неї розказати. Ну, це, типу, те, що я можу сказати про пітчинги. Так, врятуйте всіх продюсерів, скажіть, куди йти молодим режисерам-сценаристам пічити свої ідеї. Ви зараз в правильному місці. От, ви вже прийшли, ну, насправді, і подібні заходи – це якраз те місце, де ви маєте знайти собі людину, з якою ви маєте поговорити про свій проєкт. Єдине, що я би порадив, спочатку підготуйтесь до цієї зустрічі, і ви заздалегідь, зробіть собі перелік людей, з якими б ви хотіли зустрітись. Тобто подивились фільми, і от мені подобаються такі-такі фільми, от мій схожий там, я не знаю, на такий-то фільм. І продюсер цього фільму, чи режисер цього фільму, от я буду полювати на нього не в туалеті, будь ласка. Це, ну, хоча полюйте в туалеті. Я сценарист, це мій подарунок для всіх, хто мене поплюжив ці роки. Тобто підходьте до людини, яку ви хотіли би бачити в якості свого продюсера або режисера зі своїм проєктом. У мене, в принципі, так і було. Я свій перший проєкт намагався продати Любомиру Левицькому на його майстер-класі. Замість цього він дав мені замовлення на два інших фільми, і селфі-паті був моїм стартовим майданчиком для входу в індустрію. У мене так це відбулося.
Таке питання було, як правильно пітчити чи куди вийти? Ні, Марис, якщо є ось коротенька, на одну хвилину, бо маємо ліміт часу, порада для молодих авторів, ось як їм почати? Ну, Жанна абсолютно правильно каже, що куди б вони попали, є на якісь міжнародні програми, до вас представлять якусь модну людину, яка буде вам розказувати, як пітчити, і це буде, в принципі, доволі, місцями доволі огидно виглядати, в плані, тому що це такий маркетинговий момент. І вам треба продати, це, ну, personal story, коротше, це така, типу, трошки лицемірна штука, але, ну, це ринок, так? У нас просто його, мені здається, немає, тому ми такі всі відверті і класненькі, і можемо собі дозволити, як і американці, ловити в ліфті. Я казала про ліфт. Продюсера і ліфт, ну ти, ну це ж класична історія, звідки піч з'явився, що ти їдеш з Спілбергом в ліфті, і поки ти їдеш, він з тобою їде до четвертого поверху, а ти до першого, ти до четвертого маєш швидко йому впарити свою ідею. Щоб... Ну, хмарочос, ну да, але типу ідея, то, ліфт був звідси, що ти маєш швидко, класно сказати, бо Спілберг що робить, він дивиться, ти починаєш йому розказувати, ти молодий, він такий, ну, господи, опять фільми, ні. А ти йому такий раз, він такий, о, інтересно, от вам моя візитка, прийшліть ваш сценарій, пожалуйста, а потім ти виходиш, там написано Том Сойер, там, Сміт, дядя і так далі, коротше, тебе надурили вкотре. Але справа не в тому. Надо что-то разумное сказать. Я тут это... У мене стендап, извините. Пічити клас. Мені здається, що дуже важливо потримувати бонуси, плюсики. Тобто, знову ж таки, як авторське кіно, коли ви подаєтеся на різноманітні воркшопи, знову ж таки, Berlinale Talents, я, ну, дуже, я не розумію, чи мало, мені здається, людей подається, це дуже важно, вам виглядає наче до 35, і якщо ще поголитись, то може ще менше, тому, типа, це туди, в Локарно, вроді, є якісь ще приколи, тобто, куди, Talents, да, це дуже важливо, і там вас навчать, і і, типу, як все поводити з міжнародним ринком, ну, європейським принаймні, і ви зможете, ви станете, ви отримаєте певні плюсики для себе і свого проєкту, наприклад, якщо у вас проєкт, для того, щоб продюсер сам до вас підійшов в ліфті. Понімаєте? Так. Да. Не Марися, в туалеті, твоя самовпевненість надихає. Дякую, що ділишся теж нею. Колеги, величезна вам подяка за те, що сьогодні доєднались до цієї панелі. Давайте поаплодуємо за всі ці чудові інсайти. Хочу також зазначити, що ця панель буде в доступі онлайн, тобто якщо ви захочете поділитись нею з іншими колегами, подивитись себе ще раз, в принципі, якщо щось, що сьогодні говорилось, забудете, то можна буде передивитись. Хочу проанонсувати наступну панель, яка буде присвячена проєктам до 100-річчя Параджанова. Це все, що було зроблено за цей рік, це ті проєкти, які плануються, це крос-секторальні, не тільки кінопроекти, мистецькі проекти, друкування книжок, тож доєднуйтесь, у нас будуть класні спікери. І остання панель, про яку сьогодні вже говорили цього дня, це панель про фінансування кіно, про інвестиції, у нас там будуть цікаві унікальні кейси, тож сьогодні, будь ласочка, не залишайте нас, як ті, хто дивляться онлайн, так і ті, хто в залі. А зараз у нас 15-хвилинна перерва.